Про оперативну ситуацію в Харківській області поговоримо з Володимиром Тимошко, начальником Національної поліції в Харківській області. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Володимире, Ігор Терехов повідомив про обстріл Київського району Харкова і пише, що під удар потрапило одне з підприємств міста. Чи можете нам вже зараз розказати деталі цього обстрілу, чи не постраждали там люди? Якщо Ігор Терехов мав на увазі обстріл, який відбувся сьогодні о 13:30 приблизно, то, на щастя, там люди не постраждали. Дійсно, було 2-3 прильоти ракет С-300. Однак постраждали адміністративні приміщення. Однак я хочу додати, сказати, що вночі був також завдано удару такими ж ракетами С-300 також по Київському району. Одна з ракет прилетіла в 10-15 метрах від житлового будинку, на щастя. Тому там постраждали лише дві жінки, одна 43-го народження, на 51-го року народження. Однак вчора в результаті обстрілів міста, на жаль, загинуло 5 осіб і 12 поранено. Все, що стосується обстрілів за останні двоє суток. А куди от переважно цілять росіяни? Чи є якась системність? Чи вони б'ють просто хаотично? Будь-якої системності немає, б'ють хаотично. Я казав декілька разів, повторюю. Військової цілі, мети, точніше, в цих обстрілах взагалі немає. Тобто вони стріляють по районах, де відсутні військові об'єкти, військові, територіальна оборона. Б'ють в сторону міста. От на мій розсуд, удари завдаються з метою просто спричинити біль, спричинити як більше жертв. Будь-якої логіки в цих ударах в інше шукати не потрібно. Ви раніше говорили про те, що у хід росіян зараз іде переважно зброя старого зразка. Які наслідки от цього? Так, ми і зараз це констатуємо. Наприклад, ті ж ракети С-300 – це ще старі радянські зразки озброєння. Вчора було завдано удару піонами 203 міліметри снаряди. Це також ще старі радянські зразки. На жаль, це дуже неточна зброя, дуже неточна. Тобто вони, якщо і ціляться кудись, то воно прилітає в будь-який район міста. Як вчора піони, це був розльот, був десяток кілометрів точно. Це розльот снарядів по центру міста. І, на жаль, в зв'язку з цим ми можемо констатувати значну кількість потерпілих і вбитих серед мирного населення. Скажіть нам, будь ласка, де найгірша ситуація зараз в регіоні? Чи є можливість звідти евакуювати людей? Чи евакуюються вони? Ну, найгірша ситуація, що стосується обстрілів, які частіше відбуваються, це Золочів. Це місто піддається обстрілам щоденно, по декілька разів. Кожного дня ми фіксуємо як вбитих, так і поранених серед місцевого населення. Якщо казати про евакуацію, то щопонеділка у нас проводиться евакуація через Печенеги. Тобто з тієї території виходять щоменше від 700 до 1200 осіб за один раз. Дуже багато дітей. От останній раз, це понеділок, останній було більше 200 дітей. Це діти віком там, від року і там, до 15-16 років. Дуже багато маленьких дітей. Виїжджають звідкиля. Це Луганська область, це Ізюмський район, Балаклеївський район, Вовчанськ. Тобто з того куста, якщо так візуально подивитися на карту, виходить масово люди. Ми організовуємо фільтрацію спільно з СБУ, ДСНС.
Це не тільки фільтрація відпрацювання людей, які виходять, це ще й допомога, надаємо допомогу необхідну. Там же розгорнуті в місці, де проводиться ця фільтрація. Працюють також психологи з людьми, які вийшли з тієї території, з дітьми працюють психологи. Тобто намагаємось як надавати всю необхідну допомогу. А скажіть, чи використовує ворог озброєння з касетними бомбами, і наскільки воно взагалі небезпечно? Так, використовує, знову ж таки, майже щодня. Вночі сьогодні, крім С-300, прилетіли РСЗО «Смерч» в це Новобаварський район міста. Знову ж таки, на щастя, багато не розорвавшихся, просто в землю повтикались. Однак це досить все ж таки зброя, яка містить касети, також часто використовуються урагани, дуже часто. Ураган містить більше 30 касет, які розлітаються по місту, дуже велика площадь враження. Знову ж таки страждають мирне населення. Ворог використовує все, що може вбивати і стріляти. Вони давно вийшли за рамки будь-якого права взагалі, та про совість я вже не кажу. Ви кажете, що багато цього озброєння не вибухає, це доводиться розміновувати. Чи вдається оперативно розміновувати? І взагалі, яка ситуація по розмінуванню в області? Спільно з ДСНС, тому що вибухотехніки є в Національній поліції, є ДСНС, працюємо щоденно. У нас у них створена група спільна, тобто ніхто не ділить місця, куди ми виїжджаємо, хто вільний, той поїхав. Вільна національна поліція, поїхали вибухотехніки наші. Ні, то приїжджає ДСНС. Нормальна злагоджена праця, як взагалі в Харкові у нас, ми працюємо тут всі однією командою, що правоохоронні органи, що збройні сили, місцева влада, військова адміністрація. Ми можемо треба показати приклад такої єдності. Щоденно збираємо осколки, щоденно збираємо куски ракет. На жаль, знову ж таки, можна казати, що багато цих предметів, які валяються по місту, дуже небезпечні. А у нас є діти, є жінки, які, скажімо так, при знаходженні цих предметів можуть їх торкатися. Тому проводимо роз'яснювальну роботу. Пане Володимире, у мережі російські пропагандисти поширюють фейки. От, власне, цього разу про примусову мобілізацію в регіоні, наприклад, жінок. Чи вдається швидко реагувати на такі провокації? Ну, по-перше, ми на ці провокації не реагуємо. Чому? Тому що це люди зі слабкою дуже психікою, думаю, на увазі ті, які там на тій території проживають. І будь-які логічними діями їх слова взагалі не пояснюються. В Харкові реакція, ми чули про це, дуже багато мемів з цього приводу вже. Місцеве населення юморить з приводу цієї інформації, піднімають настрій харків'янам. Все ж таки треба знаходити і підстави для того, щоб посміхатися. От так Харків реагує на ці новини. Ну, дебіли, що ще сказати? Харків знаходиться зовсім недалеко від Російської Федерації, від кордону з Російською Федерацією. Скажіть, будь ласка, чи виявляєте зараз диверсійні групи? Чи поменшало їх? Зараз їх поменшало. Чому? Тому що ми 24/7 і спільно з СБУ, іншими правоохоронними органами, з прокуратурою, працюємо щодо виявлення і диверсантів, і коригувальників. Дуже багато затримуємо. СБУ багато затримує, поліція затримує. Тобто, в тиждень, скажу вам, один, два, три таких чоловіка точно арештовуються. Ми не завжди публічно даємо цю інформацію, тому що є все ж таки поняття таємниця слідства, і ми працюємо з цими людьми різнопланово в процесуальному, я розумію, контексті. Однак, якщо стосується саме диверсійних груп такого напрямку, щоб які там вбивали, на щастя, таких останнім часом ми не фіксуємо. Однак, дуже багато, я ж кажу, кардіальників, там, сочувствуючих таких. Пане Володимире, дуже вдячний вам за вашу роботу і за цю цікаву розмову. Гарного вам вечора.
Я вам дякую за вашу роботу. Вам також гарного вечора, мирного вечора. Дякую. Це був Володимир Тимошко, начальник Національної поліції в Харківській області.